Дякую за рога. Це вже на ступеньках вода, в багажниках вже вода.
Я вас благаю. Звідки взялась вода? Ви звідки воду взяли? Де взялась вода від Бога? Залиште мені свій мейл, будь ласка. Залишай, дайте, я готую. А ви з якого були? Відпочивали в Карпатах? Так, були в Карпатах. Та й відпочили повідати не задовго. Та нічого страшного. Люди гарні. Людям дякую. Бо це приємно, що все одно. Не пропадеш ніде. Скажіть. Ти не було? Людей, дітей. Скажіть мені, який номер. Ви фотографували. Дякую, дорогу. Ніякої інформації немає. Я розповідаю.